У Бродах відбулася чергова сесія міської ради. Які питання розглядали, більше у сюжеті Сергія Нікішина. 11-та сесія Бродівської міської ради традиційно відбулася у сесійній залі, де на порядку денному було чимало питань. Після реєстрації депутатів традиційно прозвучав Державний гімн України, опісля вшанували хвилиною мовчання загиблих в українсько-російській війні та померлого очільника Смільнівського старостинського округу. Далі перейшли до депутатських заяв та звернень. З проханням покращити стан дороги. Скільки прирухло, хто піднімається великий чин, пил, що в свою чергу створює некомфортні умови для проживання. Прошу звернутися до обласної адміністрації, щоб разом з ними міська рада, виконком, провели обстеження усіх доріг, які вони обслуговують на території нашої ОТГ, і вимагати від них ремонту цих доріг. Відрізок дороги Броди Пониховиця. Там маленькі ями залатали, а всі великі ями, як один рядок, залишилися. Вони вкрай небезпечні. Зокрема, підготувала звернення до голови Золочівської районної державної адміністрації. У місті Броди з 2020 року багатоквартирні будинки відключені від центрального опалення. Власники квартир у багатоповерхівках встановили індивідуальне газове або електричне опалення. Мешканці, які мають пільги, звернулися до мене з проханням вирішити ситуацію з нарахуванням пільг на встановлене електричне індивідуальне опалення. Оскільки зверталися у відділ пільг та отримали відмову. Депутат Ольга Кравчук також підготувала запит щодо незадовільного стану дороги у селі Буратин, про яку нещодавно ми повідомляли наших телеглядачів. Місцева жителька Громік наїхала велосипедом саме по цій вулиці на репетицію на вихідні. І випадково заїхала у глибоку вибоїну. Дівчинка впала з велосипеда і сильно побилася. Зокрема, має забої та рани на животику, підборідді, руках і ногах. Зі слів Боратинської громади, цю дорогу не ремонтували вже багато років. Проте щодня успішно її знищують вантажні автомобілі та велика габаритна техніка, що обслуговує тисячі гектарів землі і орендує західний бік. Зокрема, був зачитаний запит про надання фінансової допомоги бібліотеці села Пониковиця. Тому вважаю, що дітки чи які ходять поміж відрами та кастрюлями, котрі пані Лариса Самотужки збирає дощову воду, читають книжки, проводять скорості свій час під затопленими небезпечними стелями, заслуговують отримати такі подарунки від місцевої влади, як нова техніка, а саме ноутбук, екран та проєктор. Також хочу повідомити, що бібліотеку постійно відвідує 180 дітей віком до 15 років і 142 дітей віком від 16 до 21 року. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Бродівська центральна міська лікарня» Бродівської міської ради на 2021 рік прозвітувала Тетяна Мартиш. Вносяться зміни на суму 74 тисячі для забезпечення повних розрахунків за спожитий газ фельдшерсько-акушерськими пунктами Бродівської міської ради. Також прозвучала інформація про внесення змін до програми внесків до статутних капіталів суб'єктів господарювання на 2021 рік. Зміни носили в зв'язку з тим, що було дані кошти, були скеровані на погашення заборгованості, що виникла на 1 січня по бюджетних установах, що фінансувалися порівняно бюджету Бродівського району. А також носяться зміни в сторону зменшення на суму 370 тисяч. На придбання та встановлення грабельних прищепів для каналізаційної служби станції. Дані кошти будуть спрямовуватися на видатки. Зараз буду в іншому рішенні про це далі повідомляти. Використання даних коштів неможливе, оскільки сума 370 тисяч на придбання даних прищепів є на даний час недостатньою. Про внесення змін до програми благоустрою на 2021 рік зазначили наступне. Напрямок ліквідація стихійних звалищ зменшується на суму 300 тисяч та збільшується на напрямок обслуговування вуличного освітлення та 200 тисяч, 100 тисяч і на 200 тисяч на утримання вулично-дорожньої мережі. Зміни вносяться для того, щоб в повному мірі використовувати кошти, передбачені даною програмою. Депутат Ольга Шайдуліна нагадала про довгоочікуваний звіт КП «Броди», якого досі так ніхто і не чув. Було прийнято рішення в липні дати час по закінченню терміну і в липні це розглянути. Ну, вже серпень, звіту немає. Хочу, щоб
вся сесія, всі депутати знали, що ми очікуємо, бюджетна комісія очікує на такий звіт. Далі доповіли про затвердження програми технічного і фінансового забезпечення, удосконалення та розвитку місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення і зв'язку Бродівської територіальної громади на 2021 рік. Ну, метою цієї програми є забезпечення безпеки населення території, підвищення рівню захисту і впливу шкідливих природних, технічних та екологічних факторів за рахунок підвищення ефективності функціонування системи оповіщення і зв'язку. Дана система в нас вже працює з 2017 року, вона забезпечує оповіщення населення. Просто треба, оскільки вона підключена до межі інтернет і потребує кожен рік якихось фінансових вкладень, щоб вона функціонувала. Тетяна Мартиш доповіла про внесення змін до показників Бродівського міського бюджету на 2021 рік. Зміни до показників Бродівського міського бюджету на 2021 рік за рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету. На придбання шкільного автобуса в сумі 249 938 гривень спрямувати на такі видатки. На забезпечення повинних розрахунків за спожитий газ виконкому Бродівської міської ради 100 тисяч. Фельдшерсько-акушерським пунктам – 74 тисячі, 300 тисяч працівникам Бродівського центру професійного розвитку довідчих працівників на заробітну плату з нарахуваннями, з них 150 за рахунок економії коштів по енергоносіях. Для завершення будівництва універсального спортивного майданчика з синтетичним покриттям для ігрових видів спорту на території Бродівської ЗОШ 1-3 ступня номер 2 за адресою місто Броди, вулиця Козова, 5, передача коштів з загального для спеціального фонду в сумі 30 тисяч гривень. Про зміну засновника найменування та затвердження статутів закладів загальної середньої освіти доповів Микола Сторожук. Відповідно, треба внести зміни у статути щодо засновника, щодо вимог привести відповідність з вимогами про повну загальну середню освіту. Питання щодо припинення шляхом ліквідації Бовдорівської та Салащанської початкових шкіл Бродівської міської ради Львівської області щинило обурення у вчительки, а також батьків дітей одного з вище згаданих навчальних закладів. Стала на їх захист і частина депутатів. Моя пропозиція, як мінімум, перенести сьогодні ці два запитання, тому що ви є непідготовлені. Наприклад, по тому питанню, що сказала Ольга Васильівна. Для того, щоб зробити таке кримінальне рішення і закрити школу, лишити діток за два тижні. Я так розумію, ви хочете зараз ліквідувати чи на наступний рік? Я так і не зрозуміла про... Тобто за два тижні до початку навчального року ви кажете, вибачте, до побачення, ми вас закриваємо, так не робиться. Треба було зробити, підготовити діток і батьків, і учителів морально, хоча б до цього раніше. Тому я пропоную ці питання в тому році закрити і перенести. І щоб ви були готові по тих школах, яка вже пройшла така реформа, так звана ваша, тому що ваша доповідь ґрунтується, я бачу, на ваших якихось глибоких переконаннях особистих, конкретних цифр, порівнянь, виводи і так далі, ми не бачимо. Вам так здається, що там їх краще навчать. Мені так не здається. Ваші, так скажемо, доводи і доповіді, немає ніякого економічного підґрунтя, обґрунтування, якісь цифри, якісь роки, в числах, в батьках. Ви розписуєтеся за думку учителів, які по телебаченню говорять зовсім інші речі. Вони так не бажають, що дітки не отримають такої освіти, що вчитель забагато має навантаження, вчителі абсолютно задоволені своєю роботою. Дітки люблять вчителів, тобто ви відповідаєте зараз за інших людей, керуючись своїми глибокими переконаннями. Як це, ось ця економія коштів, про яку ви так говорите, що держава зекономить 300 тисяч, 200, як ця економія коштів дала можливість покращити навчально-виховний процес, покращити, скажу конкретніше, зміцнити матеріальну базу тих навчальних закладів, куди ці діти пішли? Однак не всі депутати підтримали батьків. Ви хочете, щоб ваші діти вчилися в такому комплексному класі, комплекті, і там перший, другий, третій, четвертий клас? Хочу. Я, ну, признаюся, я найстарша серед вас, я вчилася. І я не хочу, мої ні діти, ні внуки, ні правнуки вчилися в одному класі.
Думайте спочатку про дітей, а не створюйте проблеми. Проте перед прийняттям рішення депутат Ольга Шайдуліна записалася на виступ, де не підтримала закриття шкіл, особливо у сільській місцевості. Наші законодавці вважають, що це правильно. Це ж скільки ми зекономимо коштів. Ключове питання – зекономимо коштів. Але, шановне товариство, чи правильно це? В Україні сталося так історично, і цього ніхто з вас, я думаю, не заперечить, що в Україні село не просто населений пункт, як це в інших державах. В Україні село – це колиска нації. Саме завдяки селу збереглася українська нація, українська мова, культура і так далі. І саме тому, попередні влади, ті, які гнобили Україну, коли не було ще української держави, саме вони намагалися весь час знищити селянство і українське село. І дуже прикро, що ми сьогодні йдемо їхнім шляхом. Ні я, ні жоден депутат з нашої фракції не бажає бути співучасником знищення села. Не підтримала батьків депутатка від фракції «Європейська солідарність» Вікторія Мазур, яка також долучилася до обговорення. Ситуація насправді є просто господарська, життєва, неприємна, але така, яку потрібно вирішити. Як сказав нам Микола Михайлович, діти до шкільнята доїжджають до садочку, діти з 5 класу і далі доїжджають до іншого. Тобто система є налагоджена, якщо можуть менші діти доїхати і старші, то діти початкових класів теж зможуть. І крім того, ми не повинні позбавляти тих дітей, які зараз починають свою освіту, там початкова школа, це ж база, це завдається на все життя. Не мають права позбавляти того шансу отримати нормальну основу і потім отримати нормальну освіту. Вони після 4 класу все одно повинні поступити в школу, де є 5 і наступні класи. Ми не маємо права забирати, мати той самий рівень чи приблизно такий, як учні більших великих комплектних шкіл. Надали слово мамі однієї з учениць Бовдорівської школи, яка від імені всіх батьків виступила проти закриття освітньої установи. Шофер маршрутки не хоче брати дітей. Не хоче брати дітей. Ну що ви говорите зараз? Батьки мусять самі. Нам виганяють дітей з маршрутки, а коли я перевернувся автобус з дітьми, відтоді нас дітей не беруть маршрутку. Для чого вас? Бо ти їх просто проводжуєш у батька. Нам діти мають піти четвертої. Після школи куди крутитися? Куди ходити? Побілявся ходити? Приходять побілявся? Два тижні навчального року, ви зараз там закриваєте школу, куди мені йти ніде? Я не дала навчання, значить, її. Ви не що ви село, розумієте? Я прошу вас, депутати, закривати нашу школу. Після жвавих обговорень ставлять на голосування закрити Бовдорівську школу, проте голосів бракує. Розуміючи, що щось пішло не по сценарію, секретар Бродівської міської ради, попри прийняте рішення, вносить пропозицію проголосувати ще раз з надією, що голосів таки вистачить. Обурення депутатів немає меж. Поставити на голосування. Аргументуйте вашу пропозицію, чому повернутися до голосування. Аргументуйте. Проголосовано, все законно, чого? Я думаю, що не спрацювала система. Насправді ж не спрацював план знищити Бовдорівську школу, і навіть попри повторне голосування за ліквідацію установи, голосів знову бракнуло. Але головне, це громада побачить. За 16 рішення не прийнято.
Проте Солощанську школу таки закрили. Після перерви обговорили ряд земельних питань, встановили загальний обсяг громадського бюджету для подачі проєктів на 2022 рік, а також винесли на обговорення питання, що стосується святкування Дня Бродівської територіальної громади та власне міста. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».